Слава тобі, Боже, на слава тобі. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої сфери. Священний святе тіло Христа Твого, яким Ти благословений є, з присвятим добрим животворчим Твоїм Духом, нині і завжди, і на віки вічні. До Господа помолімося. Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, Ти звелів кожному приносити за предложення Твоє від Твоєго, і цим подаєш дари свого вічного добра. Ти зичливо прийняв посильне приношення вдови, прийми нині принесене від рабів своїх і сподоби їх, щоб воно було покладене в вічних твоїх скарбах. Подай рабам своїм, щоб вони щедро сприйняли твої життєдайні добра, за усім, що їх корисне.
Бо благословилося ім'я Твоє, прославився царство Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди, і навіки вічні. Благословляються і освячуються плоди оці, мед оцей, владатів Святого Духа і окроплення води цієї священної во ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа, і Святого Духа, і вас, і всіх, і знає, і Господь, Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Тобі, Сину і Святому Духу, і нині, завжди, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи! Христос, що преобразився перед своїми учнями на фаворі, є істинний Бог наш, який за молитвами пречистої своєї матері, святих славних Стефаних апостолів і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбивий Бог наш. Дорогі браття і сестри, я здоровлю вас усіх цим прекрасним, радісним святом Преображення, бажаю вам Божого благословіння, щоб достаток був у ваших домах, щоб ви в мирі, в злагоді споживали те, що дав нам Господь в цьому році, як результат нашої праці з вами, нашої віри і нашої, того великого натхнення, в якому відбивається сутність кожної з нас як особи, як носія образу Божого і подобності Його. Святом ще раз вас усіх і з Божим благословінням. Господи, благослови! А зараз ми будемо освячувати плоди, які ви принесли. Нехай Бог допомагає споживати вам. Часто нам задають таке питання, чому ми благословляємо те і освячуємо, що благословено Богом. Звичайно, що це питання не в двох словах відповіді, але ми повинні зрозуміти, що Дух Святий зійшов на апостолів тоді, коли Він вітав над цілим світом. Чому? Щоб дати можливість цим людям, наповненим Духом Святим, творити те, до чого вони були покликані. І ми так же само освячимо те, що Бог благословив нам, щоб освятити і себе, і все те, що принесла нам земля, як результат нашої праці. Щоб ми в Дусі Божому спожили і в вірі, і подякували Йому за ту велику ласку, яку Він дає нам. Бо і сонце пекло, і дощі перепадали, і ми не відчуваємо нестачі, хоча всі казали, буде спека, буде нестача. Не знаю, напевно, що людина часто хоче зайняти місце Бога. Ну, ніяк не може цього зробити. А той, хто ходить з Богом, і під Богом, той ніколи не має нестачі в нічому. От для того ми і свято. І ще турбуйте. Від настоящих, натуральних вас, сестри. Молитва ви, Боже, всі, і тебе, старша. Молитва,
Гонь! Thank you.
О, наші дівчата, давайте тих побільше води. Ми сказали, що тут води не хватило вже з відром. Взаємно, вам теж. Дуже гарно, я собі звоню. Треба перекладати.